У Вінниці запрацювали протирадіаційні укриття, побудовані на територіях закладів освіти. Завдяки цьому до повноцінного очного навчання повернулися тисячі школярів. Проєкт будівництва міська влада розпочала торік, попри те, що більшість шкільних сховищ за роки повномасштабного вторгнення були модернізовані і відремонтовані, але були й такі, де не було навіть цокольних приміщень. Тож саме там укриття і вирішили будувати з нуля. Наскільки надійні ці сховища, з'ясовувала Юлія Корчевська. Директор одного з ліцеїв Вінниці проводить нам екскурсію по новому протирадіаційному укриттю. Каже, тут є все, щоб діти і освітяни почувалися безпечно під час повітряних тривог. Яке розраховано на 850 місць. В даному укритті є окремі приміщення, які розраховані для дітей віком до 12 років, де вони продовжують здійснювати освітній процес. І окреме приміщення коридорне, яке пристосовано для дітей старших класів. Це з 9 по 11 клас. В укритті повністю створені всі комфортні умови. Є санвузли для хлопчиків, дівчаток, є санвузли для осіб з особливими потребами. Також є приміщення для приготування підігріву прийому їжі. Укриття обладнане системою аварійного освітлення, вайфаєм та мобільним зв'язком, а вентиляційні камери забезпечують учнів свіжим повітрям. Я можу продемонструвати, зараз піде звук. Це один, так само чотири. Тобто на інших приміщеннях його не чути за дверима. Плюс даний кожен вентиляційний насос, кожен двигун обладнує функцію підігріву повітря. Тобто в зимовий період я можу переключити тумблер і сюди повітря буде. Ось тут стоять тени, які будуть підігрівати. Площа укриття понад 1000 квадратних метрів. З його появою школярі змогли відновити очне навчання. Радіють новому сховищу на майже 1000 осіб і в сусідньому ліцеї. Його керівниця каже, так само впродовж років війни діти змушені були навчатися поза межами закладу, бо там не було навіть найпростішого укриття. І тут, коли ми всі і щоденно ходимо до школи, і діти всі зустрілись і побачились в такому рідному колективі, кожен в своєму, це дуже велику відіграє роль. Та форма навчання, яка сьогодні потрібна. Адже дітям дуже не вистачає спілкування, дітям не вистачає спілкування з однокласниками, з друзями, з учителями. А те, що ми вже в стінах рідної школи, і те, що ми маємо можливість бути на уроках щодня, це дуже класно, дуже круто. Навіть під час повітряних тривог педагоги мають змогу продовжувати уроки. Школярі організовано переходять в укриття і сідають за парти. Ми з вами тут перебуваємо у безпеці. Сподіваюся, всі себе почувають добре, ніхто не хвилюється. Добре себе почуваєте? Так. Я впевнена, що ви готові розпочати нашу роботу сьогодні, так? Так. Якщо є потреба, можете зробити ковточок водички для того, щоб заспокоїти. Якщо такої потреби немає, то ми спробуємо продовжити нашу роботу. Окрім модернізації наявних сховищ, у Вінниці з нуля побудували 6 протирадіаційних укриттів у школах та 4 у дитсадках. Вони витримують удар у 10 тонн. Завдяки тому, що з'явилися укриття на території шкіл, що вони були побудовані і вони діють, більшість дітей отримала можливість вчитися офлайн. У травні місяці на офлайн навчанні було 55%, а наразі уже 76% дітей нашої громади, то це, як на мене, досить значний показник. Усе будівництво вдалося реалізувати коштом міського бюджету. Нині у місті розробляють проєктно-кошторисну документацію для побудови нових аналогічних укриттів на території дитсадків. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».